Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Рішення про виділення допомоги Україні, про яку просить Конгрес Сполучених Штатів президент Джозеф Байден, може бути найближчим часом не ухвалено, якщо республіканці і демократи не знайдуть порозуміння з приводу змін законодавства, яке стосується безпеки американських кордонів та умов надання притулку і право на проживання у Сполучених Штатах. Питання розділяє дві партії у Палаті представників і Сенаті. І зараз йдуть досить серйозні перемовини щодо досягнення компромісу. Однак американське видання «Політико» підкреслює, що попереду ще дуже довгий і важкий шлях. І зараз серед тих конгресменів, які беруть участь у перемовинах, непомітно очевидного бажання знайти такий компроміс, який задовольнив би обидві сторони. Принаймні, демократи поки що не погоджуються із пропозиціями республіканців щодо зміни умов надання притулку, а республіканці у свою чергу погрожують, що заблокують пропозиції американської адміністрації щодо виділення допомоги Україні. Ще одним негативним моментом у цій історії є те, що республіканці також готові пожертвувати і допомогою для Ізраїлю, якщо не буде знайдено компромісу з приводу забезпечення спокою на американських кордонах, так, як це бачать у республіканській партії Сполучених Штатів. Нагадаю, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден запропонував Конгресу законопроект, який передбачав спільну допомогу і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню. Республіканці відмовилися голосувати за цей законопроект, але натомість схвалили окремий документ, який передбачав виділення допомоги саме для Ізраїлю. А обговорення питання про допомогу Україні залишалося для подальших перемовин між фракціями у Конгресі. Однак у американському Сенаті заблокували це рішення республіканців і продовжували наполягати на тому, щоб допомога була виділена одночасно і для Ізраїлю, і для України, і для Тайваню. Тепер, як бачимо, республіканська позиція до певної міри змінилася. Навіть допомога Ізраїлю, яка вважалася певним політичним локомотивом для продовження допомоги для України, зараз починає залежати від вирішення питання про безпеку американських кордонів. Деякі конгресмени з лав Демократичної партії взагалі вважають, що домовленості буде досягти досить важко, незважаючи на те, що можливий компроміс підтримується новим спікером Палати представників американського конгресу Майклом Джонсоном, який, як відомо, досить серйозно залежить від політичної підтримки колишнього президента Сполучених Штатів та ймовірного кандидата на посаду очільника американської держави від республіканської партії Дональда Трампа. Але, на думку оглядачів в американських політичних виданнях і самих депутатів-демократів, може виявитися так, що питання про кордони є виключно привід для того, щоб відкласти питання про допомогу Україні у майбутній період передвиборчої боротьби. І деякі вже взагалі висловлюють сумніви, що якесь конкретне рішення може бути ухвалено до виборів. Тобто до виборів президента Сполучених Штатів і до виборів до американського конгресу, коли стане очевидним, яка з політичних партій буде у майбутньому контролювати американський сенат і палату представників. Звичайно, якщо не буде якогось реального компромісу, пов'язаного із наданням допомоги Україні, якщо республіканці і демократи не погодяться, коли мова буде йти, як ми розуміємо, про найважливіше для республіканської партії питання, ми не зможемо також і простежити ситуацію, пов'язану із тим, як розвиватиметься боротьба із допомогою Україні.
Ясно, що республіканці не будуть поспішати. Вони вже ухвалили компромісний документ, який дозволяє розблокувати роботу уряду. Але, як і попереднього разу, в цьому документі немає жодного слова про військову допомогу іншим країнам. З точки зору продовження роботи над американським бюджетом є ще кілька місяців. Можливо, Конгрес повернеться до такої роботи вже у січні наступного року. І тоді питання допомоги Україні і Ізраїлю знову стане актуальним, бо може перетворитися у бюджетні статті. Однак не можна виключати і ситуації, коли знову буде досягнуто компромісну угоду, яка дозволить розблокувати уряд, однак без ухвалення рішень по виплат по статтях, які зараз створюють розбіжності у позиціях між республіканцями і демократами. В ситуації, коли республіканці контролюють Палату представників, а демократи – Сенат, і немає жодного реального компромісу і жодної реальної можливості пройти обидві палати водночас, коли мова йде про принципові питання, залишається виключно одна опція – відкладати ці складні питання до того, як стане очевидним, хто буде контролювати Конгрес у майбутньому. Однак для України це досить серйозна проблема. Адже ми розуміємо, що навіть якщо Конгрес якимсь дивом ухвалить пропозиції президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і Україна отримає ці 60 мільярдів доларів, які пропонує їй виділити американський президент, це вже буде означати реальне скорочення американської воєнної підтримки у порівнянні з тією підтримкою, яку Україна отримувала в попередніх пакетах американської допомоги. А якщо уявити собі, що таке рішення не буде ухвалено найближчими місяцями, адміністрації доведеться відшукувати гроші поза бюджетними можливостями, щоб допомогти Збройним силам України у їхній боротьбі з російською навалою. І, звичайно, це створить певні кордони для такої допомоги і певні фінансові проблеми. Тут треба дивитися на речі реалістично. Очевидно, що зараз адміністрація буде вирішувати питання того, як має продовжуватися допомога Сполучених Штатів Україні. І яким чином ця допомога може бути компенсована допомогою інших партнерів України, які готові і надалі сприяти українській державі в її боротьбі з агресією Російської Федерації. Однак реалістична позиція складається з того, що жодна з європейських країн, навіть весь Європейський Союз, не може замістити тих обсягів допомоги із фінансової, із матеріальної точки зору, яку Україна отримувала від Сполучених Штатів. Таким чином, якщо демократи і республіканці найближчими місяцями не домовляться, нас очікує зовсім інший характер війни, ніж той, який ми спостерігали у її перші роки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buy Me a Coffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!